Добрий вечір. Я запрошую вас у прямий ефір, запрошую вас сюди до нас під абажур. Будемо говорити про англійську мову. Англійська мова – мова міжнародного спілкування. Мова бізнесу, мова політики, мова інтернету. Якщо ти володієш англійською мовою, то у тебе значно більше шансів, скажімо, потрапити на навчання до Америки. Моя сьогоднішня гостя скористалася цим шансом. Вона пройшла успішно усі тури такої американської програми для школярів, яка має назву Flex. Що за програма, як вона її проходила, які вона дасть поради тим школярам, які в майбутньому, власне, мріють про навчання в Америці. Вона сьогодні нам розкаже. Сьогодні у мене в гостях Марина Радушинська, учениця 11 класу гімназії номер 1, що в місті Хмельницькому, імені Володимира Красицького. Марина, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, твоя усмішка мене просто буває. По-хорошому, по-доброму, звичайно. Мариночка, давай одразу, власне, розпочнемо з того, що це дійсно за програма. Та? Тому що, дивися, наскільки я знаю, цьогоріч з області приймали участь у цій програмі близько, ну, 300, мені здається, школярів, та? А лише 10 перемогли, і от, власне, ти у тому числі. І, мабуть, за рік знову ж таки ця програма існує, та і знову ж таки буде дуже багато бажаючих потрапити на навчання до Америки. Давай ми спробуємо вже зараз якось їх налаштовувати, спробуємо дати їм якісь орієнтири, та? Допоможеш? Mm-hmm. Давай. Що за програма спочатку? Спочатку потрібно сказати те, що я не представник Флексу, але я можу розказати це так, як це відбувалося зі мною. Отже, Флекс – це програма обміну для студентів та школярів з країн Євразії, яка почала проводитися після Другої світової війни для того, щоб знищити кордони між державами, для того, щоб в майбутньому це не призвело до війн, та щоб всі країни жили в мирі та злагоді. Отже, ця програма дає змогу школярам потрапити на рік в Америку, навчатися в американській школі, жити в американській сім'ї, набувати досвіду, вивчати побут, традиції, історію. І, звичайно, це настільки буде захопливий рік, я навіть не можу собі уявити, скільки всього мене чекає. І мені досі не віриться, що це все трапило зі мною. Отже, ця програма складається з трьох турів. Вона буде проводитись восени. Я знаю, що дуже багато дітей з Хмельницького цього року хочуть брати в ній участь. І перший тур буде відбуватися, як я сказала, восени. І він буде складатися з 15-хвилинного тесту на знання англійської мови. Але там завдання дуже такі цікаві, специфічні, можна сказати. Тому в чому їх специфіка? Зараз, хвилиночку, перш ніж ти відповіси, та? Я хочу сказати нашим глядачам, що ми у прямому ефірі, телефони ви будете бачити на екрані, і, можливо, у ваших дітей є бажання дізнатися більше, телефонуйте, ми вам все розповімо сьогодні. Саме те, що стосується програми американської Flex. Продовжимо далі. Отже, головним, на мою думку, головним завданням Флексу – це знайти, з головним завданням Флексу є те, які переживають. Кого вони шукають? Вони шукають дітей, які справді готові поїхати на рік в Америку, залишити свою сім'ю, свою родину, залишити все, улюблену країну і поїхати в якусь, на якусь незнайому землю, коли ти не знаєш, що тебе чекає і скільки всього з тобою трапиться. Але, на мою думку, головним критерієм є навіть не знання англійської мови, а те, чи дитина психологічно готова до цього. Тому всі завдання побудовані таким чином, щоб дитина розкрила всі свої можливості, весь свій потенціал і показала дійсно те, на що вона здатна. Слухай, ти так говориш, що дійсно як доросла людина, яка є представником цієї організації, дитина, так далі, ніби ти не дитина. Ти, давай от, все ж таки от зараз от про ці тури, бо, в принципі, зрозуміло, знання англійської мови та психологічне налаштування, що ще ти нам зараз про це розкажеш. І, власне, я би хотіла, щоб наша сьогоднішня розмова була саме через те, через що ти прийшла, та? Щоб ти от поділилася, що допомогло тобі стати переможцем, от, власне, у цій програмі. Та? Давай, от, власне, якщо ми будемо з тобою говорити про перший тур, що це таке? Він, коли він проходить, ти кажеш, восени? Ну, так, да, ну, точної дати немає, але ви можете побачити цю дату на сайті. Вже ближче до осені вона буде там виставлена. Цього року вона проводилась, конкурс проводився в першій школі. І на ньому було присутньо, брали участь в ньому близько 300 чоловік з всієї області. І все, що вам потрібно, це роздрукувати якусь там згоду на те, що батьки дають згоду, щоб будете брати участь в цьому конкурсі, також взяти з собою свідоцтво і чорну ручку. І це все, що вам треба. Головне – бути зібраним, вірити в себе, не переживати. І що вона
На першому турі ми писали 15-хвилинний тест, який складався, якщо я не помиляюсь, 20 питань. І вони були більше не на граматику та лексику, а на те, наскільки ви відчуваєте це завдання. Тому що було таке... Але англійською мовою все... Звичайно. Угу. Було таке, що я знала, що має бути так по граматиці, згідно правилам, але я відчувала, що має бути по-другому. І врешті-решт це виявилось правильним. Нічого собі. І другий тур складався вже з... Ми мали писати два есе за 30, здається, хвилин. Абсолютно на такі теми, тобто не якісь там філософські, там психологічні, а просто, наприклад, що з вами там колись там трапилось, там, коли все пішло так, як ви планували. Да, от те, що було з тобою, то яке було завдання? В мене було завдання, я вже точно не пам'ятаю, але я знаю, що було точно, що наведіть приклад з вашого життя в ситуації, коли все склалося не так, як ви цього хотіли. І, на мою думку, головне не те, що ви напишете, а те, що ви... Як ви це подасте? Тому що ні граматичні помилки, ні лексичні, вони не враховуються. І не треба сидіти там 20 хвилин думати над тим, що з вами трапилось. Потрібно просто от сісти, якось, не знаю, зібратися. Здається, що вони оцінюють саме дійсно от, твій психологічний підхід, самооцінки, те, як ти оцінюєш ту ситуацію, яка відбулася, та, можливо, певний гумор з того всього. Тобто, власне, це для них важливо. Та? Наскільки ти як особистість сформувалась вже, і наскільки ти дійсно можеш піти на такий крок, аби поїхати на навчання? Звичайно, тому що в нашій області та й взагалі в Україні є дуже-дуже-дуже багато талановитих дітей, які і наплеливо навчаються, і стараються, і в них досить добрі, глибокі знання, але не всі діти готові поїхати на рік. Тобто, якщо ти є переможцем, там є олімпіад з англійської мови різних рівнів, це не є запорукою того, що ти переможеш у програмі. Ні, це абсолютно нічого не гарантує, але можна сказати, що навіть ті діти, які приїжджають з флексу, вони не завжди займають призові місця на олімпіадах. Тому це, я не знаю, тут, напевно, не питання удачі, а питання того, як ви себе налаштуєте, тому що я виграла і флекс, і займала призові місця на олімпіадах з англійської, на обласних олімпіадах. Тому головне те, як ви себе налаштуєте, і от просто треба, щоб от сіла, подумала і зробила, і все. Ну, давай, перш ніж ми перейдемо до третього туру, я хочу, щоб наші глядачі зараз почули ту англійську, от якою володіє Марина, і оцінили її. Це відбувалося у Хмельницькій обласній бібліотеці та у відділі іноземної літератури, іноземних мов. Мені здається, це був книжковий бік-бенд, щось таке, так? Давайте подивимося, це дуже коротенький буквально епізод. In United Kingdom, we know so many things about Ukraine and about its situation, about its war, and I wanted to visit it so much and to tell my friends about it, and I cannot even imagine, you cannot even imagine how happy I am. Ну, просто супер. І що ти там наговорила? Тепер розкажу нашим глядачам. Дякую. Насправді, в мене не було сценарію, і в мене була така роль, бо я дівчина з Англії, я приїхала до Києва, потім згодом до Хмельницького, до бібліотеки, для того, щоб дізнатися більше про Україну, про ситуацію там. І саме от завдяки книжкам я дізналася про Україну, що це за країна, така давно розташована, і, власне, саме через це я була в бібліотеці. І було дуже страшно, тому що була без сценарія, але в цей самий час це мені допомогло, тому що не було якихось рамок, від чого треба було відштовхуватися. Я просто говорила те, що я уявила, що я дівчина з Англії, і от що б я сказала в цій ситуації, те я й сказала. А знаєш, що я помітила, що, ну, говорячи, ти усміхалася, оцей такий інглиш з посмішкою, це, ну, якась вимога, чи це ситуація, ну, вплинула, ти мала саме так себе поводити, чи це допомагає, власне, в вимові, в акценті якомусь, от ця посмішка? Я можу сказати, що це допомагає мені бути впевненішою в собі, і коли я впевненіша, я можу краще розмовляти і з акцентом, і робити якісь логічні наголоси, от просто це для мене особисто. Ну, і на мою думку, це також впливає на людей, на глядачів, тому що це якось, не знаю, це допомагає, напевно, зайти певний контакт з людьми. І я, от, навіть посмішка, розмовляючи українською, також дуже часто посміхаюсь. Я хочу нагадати глядачам, ми працюємо в прямому ефірі, у мене в гостях Марина Радушинська, вона на рік їде навчатися в Америку, тому що перемогла у програмі Flex. І от зараз ми запитаємо її, власне, про третій тур, що там було? Отже, після другого туру прийшло довгих 4 тижні, ми всіх дуже чекали. І потім нам всім дзвонили з офісу American Councils, це Американські Ради.
І нам вже сказала, був такий телефонний дзвінок, що це ви, Радушинська Марина, да, я. Ви стали фіналістом програми Flex, і ви можете взяти участь в третьому турі. І це, напевно, була одна з найщасливіших моментів, один з найщасливіших моментів в моєму житті, тому що я дуже довго цього чекала, і я не знала, що чекати далі. І цей третій тур, він складається з... Були батьківські збори, там, де нам розповідали, там, як по прильоту в Америці, що робити в Америку. Різні були такі... Настанови. Да, різні моменти такі. І потім у нас було інтерв'ю. Нас об'єднували в групи по 6 чоловік, там, де ми мали... ну, в нас, наприклад, було завдання, ми мали скласти продовження Гаррі Поттера. Тобто ми всі з ручок зробили нам такі ніби чарівні палички, там щось імпровізували. От. І потім вже кожен по черзі ходив до них на інтерв'ю. Інтерв'ю тривало близько 10-15 хвилин. І я пам'ятаю, що я була останньою, це було близько 9 годин вечора, і я була дуже втомлена, і вони були дуже втомлені. До речі, на інтерв'ю були присутні жінка, яка працює в Флексі, українка та американець. І американець задав лише два питання, чи я володію англійською, чи в Америці немає моїх родичів. А жінка вже вона питала мене, там, де я навчаюсь, чим я займаюся. То це були чисто такі вже чисто людська розмова відносно того. Як батьки сприйняли, і чи якось це вплинуло взагалі от на них якимось чином? У тебе родина, розкажи взагалі про родину, і як сприйняли цю новину? Ну, новину вони сприйняли, це було, якщо чесно, це було для них абсолютним сюрпризом, тому що ніхто не очікував, що я стану фіналісткою. І я навіть сама не очікувала, що я поїду в Америку, тому що я просто пішла, щоб перевірити свої сили, щоб просто спробувати. А з дитинства мріяла про це? Ну так, да, я пам'ятаю, в другому класі сказала мамі, що мама, я от буду навчатись в Америці. Мама сказала, сміши людей. Але я сказала, от побачиш. І от я наполегливо дійсно йшла до цього, вивчала англійську, дивилася фільми, перекладала книжки, ходила на різні заняття, виконувала різні завдання. І от мені потрапила під руки, я потрапила така нагода, і врешті-решт я вирішила спробувати себе. Так, і... Але і, от таким завданням, що от поїхати в Америку чи виграти цей конкурс не було. І мої батьки знали про це, але коли вони стали, коли їм сказали, що я стала фіналістом, тому що я була на уроці, я не чула цього дзвінка. І вони позвонили моїй мамі. І я пам'ятаю, що мама і плакала, і сміялась, і вона дуже переживала. Але не сказали все, я тепер буду вчити англійську. Сказала. Серйозно? Да, да. І от вона казала, що ну, насправді це дуже складно відпустити свою дитину на рік в незнайому країну, і ви це знаєте. Але мама сказала, що ти маєш їхати, тому що це лише на користь буде для тебе, це новий досвід, і це дуже позитивно буде впливати на твоє майбутнє. А тобі є молодша сестричка, і її дідусь, розкажи, що про них. У мене є також молодша сестричка, її звати Аліна, вона навчається в першій школі. Вона також дуже довго мріяла про флекс. Але вона ще по віку туди не підходить, і зараз вона готується, я їм розповідаю, їй розповідаю, там, як правильно готуватись, які завдання вона робити. Вона вже хоче. Звичайно. Угу. І особливо після того, як я стала фіналістом, я ж такий азарт з'явився. Ти бачиш? Да. А дідусь, він же ж тебе старенький. Так, да, в мене є ще прадідусь, йому вже 90 з чимось років, і я йому, ну, він знає, що я поїду в Америку, і він мені сказав, що поїдеш туди, побачиш, як там живуть люди, і забереш нас до себе. От така от точка зору. Я не можу тебе не запитати, тому що я знаю Оксану Радушинську, поетесу, громадського діяча, волонтера, радіоведучу. В тебе прізвище також Радушинська. Чи маєте ви якісь родинні стосунки? Так, Оксана Радушинська – це моя тітка. Так. І так, вона також працює на телебаченні, на радіомовленні. І коли я була ще молодшою, в класі 6-му, я також 2-4 роки ходила до них на радіо. Кожна неділя о 12-й годині в мене була своя програма, я писала різні твори і виступала. Мені справді дуже подобалось. І це також справило, ну, дуже попливало вплив на мене. Якийсь, так? І також допомогло мені стати такою, якою я сьогодні. Можемо передати їй привіт. Оксан, привіт, якщо вона нас дивиться. Та? Чудова родина. Чудова. Рада знайомству з Мариною, звичайно. Марин, чи знаєш ти вже зараз, в якій родині ти будеш жити та? Чи є щось спільного між тією родиною, в якій ти будеш жити, і тією родиною, яка є у тебе, твоя ріденька в Україні? Я дуже довго не знала, де я буду жити, і дуже мало фіналістів знають, які в них буде сім'ї, де вони будуть жити. Але нещодавно мені прийшов лист з організації WorldLink, це приймаюча організація. І мені сказали, що знайшли вже мою сім'ю, тобто сім'я знайшла мене, і вже я можу точно знати, де я буду жити. Отже, я буду жити в штаті Каліфорнія, і я дійсно дуже щаслива, що там буду жити. Місто Хамфорд, воно знаходиться
нього дуже добре розташування, там 2 години до океану, 2 години до гір, до Сан-Франциско, Лос-Анджелеса, тобто все таке, про що тільки можна мріяти. І моя сім'я складається з 4 чоловік, це мама, тато, дочка та син їхні, хлопчику 18 років, дівчинці 14. Порозумієшся. Так, і ми вже дуже добре з ними спілкуємось по скайпу і переписуємось. Так. Серйозно? І я їм складаю постійно мої різні відео, інтерв'ю, і цей книжковий бік-бен також їм складала. І вони сказали, що були дуже вражені, що в Україні дійсно на такому високому рівні проводяться такі заходи. Вони всі займаються плаванням дуже серйозно. Мій хост-тато, тобто прийомний тато, він вже 20 років працює в американській армії, і хлопчик також піде по його стопам. А мама моя працювала в школі для дітей з обмеженими можливостями, але за станом здоров'я була вимушена піти на пенсію і також зараз займається плаванням. Так, ти вже така ж моя мама, це американська матуся, яка у тебе буде. Та? А є у них тварини якісь? Так, в них є 2 кота і 3 собаки. І це для мене також дуже приємно, тому що в мене вдома є 4 лайки. І я... У тебе 4 лайки? Так. Нічого собі. І я дуже люблю собак і взагалі дуже люблю тварин. І от ця мама мені сказала, що під час вибору дитини в них було 3 головних критерії, що була дівчинка, щоб любила собаки, щоб любила плавання. І їм близько 30 анкет принесли, моя координаторша, але коли вони побачили мою анкету, вони ніби викрикнули, сказали, що так, це те, що нам треба. А в якій школі навчатись будеш, теж знаєш? Так, все знаю. Буду навчатися в школі Hanford West High School, це старша школа. В ній навчаються учні 10-х, 11-х та 12-х класів. І туди я буду ходити з моєю сестрою. Нас буде туди завозити всім відомий американський жовтий шкільний автобус. І школа знаходиться за 3 милі від мого дому. Але я думаю, що це буде цікавим досвідом для мене. У нас настільки час впливає дуже швидко. Я би хотіла тебе запитати, власне, тепер однозначно, хто були твої вчителі, хто є твоїми вчителями? От, які у тебе до них от зараз є почуття? В минулому році я навчалася в 3-й школі міста Старокостянтинова, і я була, можна сказати, змушена переїхати в Хмельницький, тому що батьки змінили місце роботи, і зараз я навчаюсь в 1-й гімназії. І я дуже вдячна моїй вчителі з англійської мови Ополянчук Лесі Сергіївні, тому що вона допомогла мені, познайомила мене з багатьма талановитими людьми, вона допомагала мені готуватись до олімпіад, до різних конкурсів, морально мене підтримувала завжди. Вона була ніби моєю другою мамою в гімназії, тому що я дуже боялася спочатку, багато чого не знала, але ми якось з нею дуже швидко знайшли тісний контакт, і якось так сталося. А хто ще? Також я б хотіла подякувати моєму вчителю з англійської мови. Він не працював в моїй школі, але я так дуже часто з ним спілкувалася. Це Соловйов Олександр Васильович. Він дійсно дуже талановитий вчитель. І взагалі все, що я знаю з англійської мови, це все завдяки йому. І він навчив мене, як правильно спілкуватися з людьми, як розуміти їхню психологію. Тобто не тільки мова. Я гадаю, що вони от зараз пишаються абсолютно тобою. Ти можеш наостанок англійською мовою, власне, поспілкуватися з ними? Я сподіваюся, що вони зрозуміють, про що ти говориш. Добре. Well, I can speak for a long time, but first of all, I would like to thank the God for such an opportunity to sit here with you now, because it's very pleasant for me. And I'd like to thank you for everything I have, for my parents that always support me, for my friends from gymnasium No. 1, because I love them very much, and I know you are watching me now, and guys, you are super cool. And I'm very grateful for all my teachers, for all the people that I know, for my destiny, for everything I have. And also I'm very thankful for Svetlana Kuzminishna. It's the teacher or the Methodist, I don't know how to say it correct, of our library. And I know so many talented people, and I'm surrounded by them, and it helps me to be who I am and to achieve success and to never give up and to move on and to get higher and higher and to achieve more and more. Ти розумашечка просто. Дякую. Я хочу тобі подякувати твоїм вчителям, подякувати тобі і успіхів.
Пізнавай все більше і більше, обіцяю, що ми за рік з тобою зустрінемося, і ти поділишся от усім тим, що ти там почерпнула. Дякую великому також. Дякую за ці зустрічі, за інтерв'ю. Було дуже приємно. І мені також. Дякую. Дуже приємно. Я хочу подякувати і нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Знання, взагалі, це дуже класно. От я пам'ятаю, просто моя мама мені колись сказала, честь дитину, знання – каже, за плечима не носити. Чим їх більше, тим краще. Власне, це я і вам бажаю. А побачимося обов'язково під абажуром. До побачення. Ти мені ще більше розкажи. Зараз чого? Зараз чого? Це ти мені.